Усім бажаю здоров'я. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему. Справа в тому, що на днях поспілкувався з цивільними людьми, і деякі з них мені таке кажуть, одні кажуть, що вони так заморились, і вже може нас там хай вони за 3 дні захоплять, і все закінчиться. І все. Треті кажуть, хай воно залишиться, як воно є, хай ви забирають то, що, де вони зараз стоять, аби далі вони не йшли і війна закінчилась. Ну, хочу сказати, це дуже багато таких настроєнь, блін, у цивільного населення, бо ті, хто прифронтові, міста та села, вони такого не кажуть. Вони розуміють, що треба відсіля вибивати ворога. А ті, що кажуть, що там давайте там залишимо, там залиште ви свою хату, там залиште ти кімнату свою одну, хай там хтось живе. Як це так, віддати своє просто так, не за що? Я не розумію таких людей. Вони просто не розуміють, що навіть якщо це залишиться на цій ситуації, як вона є, хто там, Росія захопила деякі наші території, то вона на цьому не зупиниться, вона стане сильнішою, з кожним роком вона буде все віджимати, все більше і більше території, поки не нажереться і не втопить Україну у крові. То таких розмов, хочу вам сказати, не треба заводити взагалі в Україні, щоб такого ніхто не произносив. Бо всі повинні розуміти, що хто там на дивані заморився, а ми тут не заморились, як ви гадаєте. Давайте там зараз, заряджаючи батареї, скажете, я заморився, я не буду зараз снаряд у савушку запихувати. Піхотинець скаже, та я заморився, я не піду вперед, я не буду стріляти, я піду додому. Скаже медик, та я заморився, я не буду лікувати, там мені все одно, чи це друг, брат, син. Не, я заморився. Ось з таким настроєм просто ворог цього і чекає, для того, щоб зламити нашу волю українську і йти далі, то я взагалі не розумію таких розмов. Так, я теж можу сказати, що я замарився збирати кошти для того, щоб перемога була найскорішою, і гроші на те, щоб купувати екіп та корисні речі для наших хлопців, щоб вони були ціліше і їм комфортніше було визволяти нашу землю. І в мене вже тиждень відкритий збір на дрони камікадзе. Ми збираємо для нашого дивізіону, треба 50 тисяч доларів. На зараз ми зібрали приблизно 20 тисяч доларів, ще треба 30 тисяч. І час – це така штука, яка у нас саме найдорожче. То я прошу долучитися усіх до цього збору, щоб ми все-таки зібрали ці кошти і придбали дрони камікадзе для нашої атаки, для того, щоб знищити ворога. Тут іде така справа, що я тут бачу, деякі люди вже по третьому разу донатять, присилають гроші, хтось взагалі нічого. Ну, зробіть не просто так, хто підписник там. У всіх є компанії, якісь клуби, там ви збираєтесь там на вечерю. Ну, домовтесь, давайте нас тут 5-10 чоловік, давайте зараз скинемось там по сумі там 500, там 1000 гривень, і от саме на діло для того, щоб ми так і у мирі сиділи та вечеряли. Ну, як то розіслати по іншим чатам чи ще щось. Ну, давайте як то разом це робити, бо якщо відео якесь не виходить, де я прошу подонатити, то все таки замирає. Ніхто не дивиться в банку, що
донати прекратились і вони не поступають кошти. Треба, ну, це я не для себе. Я не хочу вже попрошайкою виглядати. Теж замарився, хочу вам сказати, але дороги у нас назад немає. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну. Але їм вже не було дороги назад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, а у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, невірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, невірні сини. Хорошо, Гаріда. Жалко, що наші дома. Хто з них пісню почав, я не знаю. Та вона розлетілась на весь рідний край. Щоб знали усі, Україна повстала. Хай летить наша пісня аж за небо край, щоб знали усі, Україна повстала. Хай летить наша пісня аж за небо край. Спеціально під цю пісню зробив ролик. Нарізка відео, деякі за півтора року, щоб ви бачили, як ми воювали, як ми воюємо, що солдатам приходиться терпіти, за що вони воюють. І як ви бачите, що ми воюємо за те, щоб нас не знищили, бо ворог у нас без пам'яті повністю. Ми знаємо, за що ми воюємо. Ворог, я не знаю, за що він воює. Він просто, цей Путін, утилізує своє населення, своєї країни. А ми стоїмо на своїй землі, ми відвоюємо свою територію, і ми захищаємо свої родини, свої домівки. І якщо хтось гадає, що ми замарились, може так, і ми замарилися, але ми знаємо свою справу, і ми будемо йти до тих пір, поки ми не переможемо. Як каже один мій знайомий, який зараз воює, зараз покуримо,
та підемо трощити ці краснопузих. Ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.